17 жовтня у місті Бердянськ Запорізької області, яке на даний час тимчасово перебуває під окупацією росіян, сталися потужні вибухи. Про це звітують користувачі соціальних мереж і місцеві резонансні спільноти, оприлюднюючи відповідні відеозаписи. Місцеві мешканці спостерігали за серією гучних вибухів, які розійшлися після другої години ночі. Телеграм-канали, що проводять моніторинг ситуації, повідомили про активну діяльність систем протиповітряної оборони російських окупаційних військ у районі Бердянська протягом ночі. Свідки подій повідомляють, що були слухи про наявність потраплянь по аеродрому, де розташовані російські війська. Також є звіти про вибух боєприпасів після цих можливих потраплянь, що були засвідчені відеозаписами, опублікованими у соціальних мережах. Матеріали. Розміщені свідками подій, демонструють спалахи та розліт боєприпасів, а також чути характерні вибухи, що можуть бути пов'язані із детонацією боєприпасів. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна.